Усі матеріали фактів тижня покликані донести чесну інформацію про війну в Україні. Наші відео можуть містити кадри реальних боїв, руйнувань чи вибухів, але тільки заради того, аби створити документальну картину того, що відбувається. Мирна обманка, що означають пропозиції припинити вогонь. Предмет для достатньо подробного розгляду. І чи веде Трамп потаємні переговори з Путіним щодо України? Це дуже небезпечні речі. Місія Орбана. Для чого він насправді приїжджав у Київ? Виконання ним, по-перше, завдання Кремля. Як угорського посіпаку використав Путін? Та чи зможе Орбан насолити Україні, головуючи в Раді ЄС? А також блекаут на Росії. Ще раз по ходу. Чи залишить Москву без світла нова тактика ЗСУ? І французький шок. Макрон перемудрив і програв? Рішення емоційно було прийнято. Чи зупинить права сила Ле Пен допомогу Україні? Все це сьогодні у фактах тижня. Добрий вечір, наша незламна країно. Вітаю вас, непереможні українці. Факти тижня цієї неділі виходять на YouTube-каналі. Аби проаналізувати ключові події, розібратися, що буде далі. Мирні переговори – ключова фраза цього тижня. Хто тільки не пропонував себе в ролі посередника? Ердоган, Орбан, Фіцо, Трамп. З переліку прізвищ ви, певно, вже здогадались, звідки тягнуться ниточки. Відколи Україна оголосила, що чіткий план справедливого миру буде узгоджений на другому глобальному саміті вже восени, Путін просто фонтанує заявами, причому щоразу іншими. Спочатку була хамська пропозиція віддати 4 наші області, причому включно із вільним нині Запоріжжям і Херсоном. Тепер цього тижня на саміті ШОС президент Туреччини Ердоган запропонував очільнику Кремля своє посередництво створити ґрунт для компромісу, який задовольнить усіх. Почати, мовляв, можна з припинення вогню. Так от реакція Кремля в особі речника Піскова була просто блискавичною. Посередництво Туреччини не потрібно. Путін не готовий припиняти вогонь. Він про це прямо сказав і президенту Орбану, який примчав до Москви цього тижня після Києва. Тепер очільник Кремля пропонує повернутися до так званих стамбульських домовленостей. А в них, як ми пам'ятаємо, РФ ніби погоджується відійти з частини захоплених територій, але взамін фактичне роззброєння України. Відмова від НАТО, тобто, щоб руські за пару років безперешкодно пішки увійшли в Київ і позбавили нас української державності. Ще один мирний план виношує Дональд Трамп, і цього тижня він теж дуже активізувався. Через що саме зараз і чому саме до нього нам треба придивлятися особливо ретельно, потаємні течії розібрав Артем Куля. Секрети мирного плану Трампа. Якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні. Який шантаж пропонують радники кандидата у президенти США, щоб змусити Україну до перемовин з агресором? Це дуже небезпечні речі. Чи стане це стратегією адміністрації Дональда, якщо він переможе на виборах? He's given $200 billion now. Факти тижня вивчили скандальні документи. Зараз детально для вас його розшифрують. Елітне гольф-поле десь у США. На електрокарі з ключками Дональд Трамп власною персоною. Вочевидь, не помічає, що його потайки знімають, тому фривольно ділиться враженнями щодо свого конкурента Джо Байдена. Я штовхнув цю стару зламану купу л***а. Я вивів його з перегонів. Трамп розправив крила після перемоги у дебатах. І поки він ганяє м'ячі на улюбленому гольфі, у політичних колах та ЗМІ вже ширяться чутки про потаємну підготовку секретної угоди. Trump's great week has resulted, but we have just heard from Donald Trump. Трамп нібито хоче зобов'язатись не розширювати НАТО на схід, пише видання «Політико». Взамін чекає від Путіна рішення про те, які території він готовий залишити. Так званий «мирний план Трампа» цього тижня – зазвучав з новою силою.
Квітень 2024-го. Двоє екс-радників Трампа з питань нацбезпеки кладуть йому на стіл документ, який згодом наробить дуже багато галасу, адже він надто важливий для США, Європи та, зокрема, України. Виграти війну без Америки неможливо, а тому ми маємо знати стратегію потенційного очільника США, яка багато в чому відображена саме у цьому документі. То що в ньому та яке саме значення він має для України? Давайте розбиратись. Двоє, які поклали документ на стіл Трампу, це генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог, який був радником з національної безпеки при Трампі, та Фрейд Флейтс, що обіймав посаду керівника апарату Ради нацбезпеки. За словами цих екс-радників, на запропонований ними документ Трамп відреагував схвально. Це вони спочатку нібито злили інформацію, потім цей план оприлюднюють. Навіщо цей план взагалі сплив у пресі? Про це згодом. Його основні елементи були викладені в загальнодоступній дослідницькій статті, опублікованій установою America First Policy Institute, яку називають дружнім до Трампа аналітичним центром, де його колишні радники Келлог і Флейтс обіймають керівні посади. Цей інститут створений якраз таки після першої каденції президентства Трампа, який став аналітичним центром, де приплили човни, власне, всіх тих, хто втратив посади, і якраз таки переждати одну каденцію, поки знову не вернуться до влади. То про що ж йдеться у скандальному плані? Я вивчив його весь, і дещо з написаного відверто шокує. Загалом документ обсягом 20 сторінок, і більша частина тут присвячена критиці адміністрації Байдена щодо зовнішньої політики, зокрема стосовно України. Автори наголошують, що США зі значним запізненням надавали Україні хаймарси, потім довго тягнули із атакамсами та F-16, і взагалі пишуть, що наразі відсутня чітка стратегія щодо закінчення війни. У чомусь Келлог і Флейтс повторюють наративи Трампа на нещодавніх дебатах. Мовляв, при Дональді великої війни начебто не сталося б. Вони осмислюють, як включати, я би сказав, розуміння Трампа, як це питання розв'язати, і пробують свої деякі додаткові наголоси давати. Наприклад, автори наголошують, що саме адміністрація Трампа надала перший пакет летальної зброї Україні. Мова про джавеліни. Однак там не згадується один важливий нюанс. Коли було ухвалено рішення про передачу джавелінів, нам дозволили їх використовувати на західних кордонах, а не на фронті. Тобто, для розуміння, нам на фронті не можна було джавелінами користуватися для того, щоб знищувати російську броньовану техніку з моменту її передачі. Тобто, це, ну, у вас є, хай воно собі лежить. Тому Трамп навряд чи буде діяти в інший спосіб. Є і відверто неприємні для нас твердження, як те, що в інтересах Америки було підтримувати мир із Путіним, а не провокувати його імовірним членством України в НАТО. Автори вважають, що коли стало зрозуміло, що російське вторгнення неминуче, США варто було укласти угоду із Кремлем. І, мовляв, пропозиції відтермінувати вступ України до НАТО на 10 років могло бути достатньо, щоб переконати Путіна скасувати повномасштабне вторгнення. Тобто, знову, тактика догоджання диктатору. З іншого боку, Келлог і Флейтс зазначають, що Сполучені Штати та їхні союзники мали надіслати значну збройну допомогу Україні восени 2021 року, щоб стримати російське вторгнення. Ключовим для нас є останній розділ, який називається «Час зупинити вбивства». Тут наголошується, що треба зупинити смерті будь-якою ціною і водночас зупинити витрати на цю війну американських доларів. Ось цитата. «Чого ми не повинні продовжувати робити, так це надсилати зброю глухий кут, з якого Україні буде важко вийти». Утім, тут же автори одразу уточнюють, що США продовжуватимуть озброювати Україну та зміцнювати її оборону, аби гарантувати, що Росія не просуватиметься далі та не нападе знову після припинення вогню. Однак історія вже показала, що із Путіним такі варіанти не працюють. Це нагорода для агресора, для геноцидального вбійця Путіна, для кремлівського режиму. Новий поштовх цій темі дала публікація агентства Reuters, в якій співавтор плану Кіт Келлог, коментуючи свої пропозиції, сказав, що якщо Трамп переможе на виборах, то аби завершити війну в Україні, дуже важливо швидко посадити Київ та Москву за стіл переговорів. Ми говоримо українцям, ви повинні сісти за стіл переговорів, і якщо ви не підете за стіл переговорів, підтримка Сполучених Штатів вичерпається. І ви скажете Путіну, він повинен сісти за стіл, а якщо ви не підете, то ми дамо українцям все, що їм потрібно, щоб убити вас у полі.
Цей коментар здійняв величезний гвалт медіа, в тому числі всередині США. У Білому домі відреагували: Україна сама може вирішити, коли і за яких обставин вести переговори з РФ щодо припинення бойових дій. Натомість професор з міжнародних відносин Джорджтаунського університету Чарльз Купчан в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» каже, що сама постановка питання таким чином є вкрай нелогічною. Я вважаю недоречним шантажувати Україну і говорити, що вам потрібно сісти за стіл переговорів, інакше перекриємо потік зброї. Я думаю, що шлях до цього полягає в тому, щоб сказати, що ми продовжуватимемо надавати вам те, що вам потрібно для захисту, і ми підтримуємо вас, якщо і коли ви будете готові сісти за стіл переговорів. У статті додається, що аби переконати Путіна приєднатися до мирних переговорів, США можуть запропонувати відкласти членство України в НАТО на тривалий період, а також, що можна було б запропонувати деяке обмежене послаблення санкцій для Росії. Натомість від України не вимагатиметься відмовитися від мети повернути всю свою територію, але вона погодиться використовувати дипломатію, а не силу. Вам не потрібен мир на всяку ціну, вам потрібна перемога і справедливість, а він не говорить про справедливість. Утім, висуваючи такі пропозиції, Келех і Флейтс навряд чи ставили за ціль досягти справедливості для України. Вони хотіли догодити Трампу. Але менше з тим, Україна теж може отримати від цього користь, вважають експерти. Якщо читати його книги, проведення переговорів, проведення бізнес-переговорів, це повністю лягає в його психотип. Наше завдання дивіться, він запропонує нам відмовитись, він запропонує Путіну точно відмовитися, і тоді він прийде посилювати нас. І тоді треба буде його кишеню розкрити максимально. Все. Треба зробити так, щоб кількість танків, ракет і грошей, якщо складати одне на друге, щоб це була найбільша висотка в історії всіх висоток Трампа. Але наївно думати, що Путін цього не помітить. Тож наскільки вірогідно, що так званий мирний план Трампа стане його основною стратегією у разі перемоги на виборах? Самі ці колишні екс-генерали і високопосадовці його адміністрації, вони сказали, що офіційною позицією Трампа це буде тоді, коли Трамп офіційно про це сам персонально заявить. Чого досі не сталося? Себто поки це варто розглядати лише як пропозиції, які можуть відобразитись у загальній стратегії. Я думаю, що частина того, що ми тут бачимо, це змагання між радниками Трампа. Усі вони сподіваються наблизитися до Трампа, усі вони сподіваються бути ключовими впливовими особами. І як наслідок, вони готові спілкуватися з пресою. Вони готові висувати ідеї, навіть якщо вони формально не схвалені кампанією. Тому ми насправді не знаємо, що думає Трамп. Однак днями хмизу вогонь підкинула ще одна публікація, на цей раз видання «Політіко». У ній експерти з національної безпеки, імена яких не уточнюються, повідомляють, що начебто Трамп обдумує угоду, за якою НАТО зобов'язується не розширюватися на Схід, зокрема на Україну та Грузію, і веде переговори з президентом Росії про те, скільки окупованої території України Москва може лишити за собою. Чесно кажучи, я вважаю його погляди наївними. Я думаю, що він думає, що зможе зателефонувати Володимиру Путіну в перший день свого перебування на посаді та укласти якусь угоду. Він, можливо, зможе укласти якусь угоду з Путіним, але як довго це триватиме? Може день, може два дні? Єдиний спосіб зупинити Путіна – дати Україні те, що їй потрібно для захисту. І я думаю, що Трамп зрозуміє це важким шляхом. У квітні The Washington Post повідомила, що попередній план Трампа також передбачав тиск на Україну, щоб вона передала Крим і прикордонні райони Донбасу Росії. Така собі Мюнхенська угода 2.0. Варто нагадати, що менше 100 років тому союзники приблизно так само віддали Судетську область Чехословаччини Третьому Рейху, що було далі, зайвий раз пояснювати не треба. Він просто діє, як на мене, як невіглас, який не розуміє природу цього конфлікту, і він не розуміє наслідки, пагуби, якщо йому вдасться реалізувати цей план. Днями на всі ці заяви відреагували в Офісі президента України. В інтерв'ю виданню Bloomberg Зеленський закликав Трампа озвучити свій план завершення російсько-української війни. Якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні. Тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватись до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи в листопаді
ми будемо з потужною підтримкою Сполучених Штатів, або ми будемо на самоті. Але 47-м президентом США може стати не лише Дональд Трамп. План його конкурента Джо Байдена полягає у визначенні Путіна як загрози і постійній та всеосяжній підтримці України. І в цьому контексті у президентській гонці тема російсько-української війни буде важливим фактором, від якого кожен з кандидатів захоче отримати вигоду. По великому рахунку зараз ідуть заміри, зараз ідуть якраз такі спроби зрозуміти, підтримує це Україна, не підтримує, підтримує Росія, не підтримує, підтримує Захід, не підтримує. Тому що ніхто, ні Байден, ні Трамп, не хоче бути першим президентом, який програє війну в Європі. Можливо, саме для промацування ґрунту і з'явився так званий мирний план Трампа. Що ж стосується плану Байдена, за словами експертів, додати Джо дивідендів напередодні президентських виборів може його участь у другому саміті миру, на якому затвердять прийнятний для України план завершення війни. І тоді тога миротворця прекрасно сидітиме на Джо Байдені, кандидатові, який закінчив війну. Ну, для Байдена, скажімо так, здобути перемогу для України – це здобути перемогу для себе. Тому зрозуміло, що будуть намагатися організувати цей форум на найвищому рівні за допомогою тиску на Китай натиснути на Росію, щоб змусити її, власне, підписати угоду. На даний момент більшість прогнозів імовірної стратегії Трампа щодо України зводяться до коментарів різних джерел з його оточення. Метою може бути як привернення уваги виборців у США, так і зондаж настрою по той бік океану. І чим ближче будуть вибори в Америці, тим подібних заяв та сценаріїв ставатиме більше. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube-канал «Факти тижня». Тут багато цікавого. Без світла не залишимося. Словаччина збільшить експорт своєї електроенергії в Україну восени та взимку, коли у нас значно зросте споживання. Про це заявив нещодавно обраний президент цієї країни Петер Пелегріні під час візиту в Польщу. Про які об'єми йдеться, він не уточнив, зазначивши, що ця підтримка матиме вирішальне значення для України. Бо добрі сусіди повинні допомагати один одному у важкі часи, сказав словацький президент. І, як виявилося, Словаччина допомагає не лише електроенергією. За словами Пелегріні, словацькі заводи збільшили виробництво боєприпасів та гарматних стволів для Києва. Ці слова дуже не сподобалися кремлівській пропаганді, яка після виборів і зміни влади у Словаччині неприховано раділа. Мовляв, тепер у Віктора Орбана з'явився ще один проросійський налаштований союзник. Утім, справжньою політичною сенсацією тижня став приїзд в Україну прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Людина, яка блокувала антиросійські санкції, допомогу Україні і озвучувала усі кремлівські наративи. Візит знаковий ще й тому, що саме Угорщина наступні півроку головуватиме у Євросоюзі. Чим на цій посаді нам зможе насолити Орбан і яке таємне послання він привіз до Києва, розкаже Катерина Павловська. Головна сенсація тижня. Що означає візит Орбана в Україну після 10 років постійних конфліктів, перезавантаження чи гру на публіку? Орбану довіряти не можна. Який таємний план він привіз у Київ? Постійний візит Орбана як виконання ним, по-перше, завдання Кремля. І чи зможе Угорщина блокувати європейську допомогу Україні, отримавши на півроку головну посаду ЄС? У ніч проти 2 липня угорсько-український кордон перетнув величезний кортеж. У супроводі поліції автівки беруть курс на Київ. Саме так починався неанонсований візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який востаннє був в Україні майже 10 років тому. Увага до цієї події безпрецедентна. З 1 липня Угорщина вже не просто наш сусід і одна з 27 країн ЄС. Цілих півроку Будапешт головуватиме у Євросоюзі. Те, що перший візит прем'єр-міністра Угорщини у цьому статусі відбувається до України, дуже символічно. Невже Віктор Орбан вирішив закопати сокиру війни? Я думаю, теж будемо говорити, що приїзд Орбана до Києва у вівторок, так, це все ж таки це було під тиском сильних європейських країн, а конкретно під впливом
Джорджіо Мелоні і під впливом Еммануеля Макрона. Це не те, що Орбан прозрів. Він не прозрів, він залишається прорасистським політиком. Візит Орбана в Україну – величезний сюрприз, тому одразу було зрозуміло, що прем'єр Угорщини їде до нас не заради ввічливості, а щось запропонувати. Так врешті і сталося. У таємничій валізці Віктора Орбана лежав мирний план. Щоправда, з угорського в ньому була лише назва. Решта, підозріло, нагадувала іншого автора. Частину мирного плану Орбан озвучує для преси. Припинити вогонь і починати домовлятися. Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, прервати вогонь і потім почати продовжити перемовини. Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин. Постійний візит Орбана як виконання ним, по-перше, завдання Кремля провести план щодо переговорів, щодо майбутнього поділу України. Аналогічний план був відвезений до Сполучених Штатів Америки ще наприкінці червня. Міністр внутрішніх справ Росії про це мало пишуть, але це зараз вже більш ніж очевидно. Тому що в обох випадках звучала теза про припинення вогню перед проведенням переговорів. Тому в мене абсолютно немає цьому ніяких сумнівів. Те, що Кремль під час цієї поїздки тримає руку на пульсі Орбана, свідчать декілька деталей. До угорської делегації в останній момент включають відверто про російського журналіста. Поки прем'єр Угорщини в Києві, його міністр закордонних справ Петер Сіярто дзвонить Сергію Лаврову. Навіщо? Орбан виконав роль таку собі, знаєте, човникового дипломата. Те, що в онлайні фактично Орбана консультували під час цих перемовин із Зеленським, засвідчує телефонний дзвінок Сіярто Лаврову. Такі речі випадково не відбуваються. Кремль хутко заявляє, що немає жодного стосунку до ініціатив Орбана. Більш того, мирний план Угорщини, мовляв, їм не подобається. Однак, за дивним збігом обставин, після Києва Орбан летить саме в Москву. Оскільки подібні візити, як і тема розмови, затверджуються заздалегідь, в Кремлі, як завжди, збрехали. І турне Орбана варто розглядати як пазл однієї гри – просування російських ініціатив угорськими руками. Після 3 годин за зачиненими дверима Путін на спільному брифінгу нагадав свій хамський ультиматум і згадав про якісь інші умови. Річ іде про повному виведі всіх військ України із Донецької, Луганської народних республік, Запорізької і Херсонської області. Є і інші умови, але це все предмет для достатньо подробного розгляду в ході можливої совместної роботи. Я зрозумів, що позиції далекі одна від одної. Треба зробити багато кроків, щоб наблизитися до завершення війни. Путін використовує Орбана не лише, щоб продемонструвати себе голубом миру, а й показати, що він не в ізоляції. На протокольній частині зустрічі він навмисно перед телекамерами підкреслює, що його гість – очільник країни, яка зараз головує у Євросоюзі. Тобто на килим до російського царя приїхав не просто прем'єр Угорщини, а фактично керівник Євросоюзу. Путін, звісно, промовчав, що перед цим у ЄС заявили, що візит Орбана – його приватна ініціатива. Колективну Європу він не представляє, і що позиція Європейського Союзу незмінна – нічого про Україну без України. Після 24 лютого 2022 року у Європі відбувся справжній політичний землетрус. Шоковані повномасштабним вторгненням в Україну, європейські друзі Путіна публічно розривають з ним зв'язки. Але не Віктор Орбан. Угорський прем'єр-міністр відверто просуває кремлівські наративи, блокує допомогу Україні і виступає проти антиросійських санкцій. Звідки така відданість? Ця версія, вона пов'язана з прізвищем такої людини, як Могилевич, Семен Могилевич, це такий кримінальний авторитет, людина з 90-х, яка мешкала в Будапешті, і з якою начебто Віктор Орбан, коли він починав свою політичну кар'єру, мав якісь зв'язки. Доказів, крім свідчень однієї особи, якби немає, є багато співпадій, а
або не співпадінь, бо якраз у 2009 році Могилевич опинився в Росії, повернувся в Росію, його затримали. І питання, що він розповів, передав Кремлю. За дивним збігом, саме після 2009 року Орбан особливо починає любити Росію. Це було в листопаді 2009 року, коли Орбан на запрошення Путіна приїхав в Санкт-Петербург на з'їзд Єдиної Росії. І там була дуже тісна зустріч Путіна з Орбаном, де, в принципі, була продемонстрована Орбану відповідні матеріали. За великим рахунком, Орбан чимось схожий на Путіна. Він теж грає на історичній пам'яті угорців про колишню імперію. А захист угорської національної меншини на Закарпатті зробив головною фішкою своєї політики. Причому часто висуваючи абсолютно неприйнятні вимоги не лише для офіційного Києва. Навіть українських угорців вони шокують. Станом на 2012 рік було два питання. Це політичне представництво угорців в парламенті, створення угорського виборчого округу, про що вони якби давно просили, він існував в 98-му, якщо не помиляюсь, в 2002-му навіть році. А друге питання – це різні типи угорської автономії. Орбан намагався використовувати всі ці зміни, використовувати угорську національну меншину і продовжує використовувати, даруйте, виключно в своїх політичних цілях. Але у Києві прем'єр-міністр Угорщини, принаймні публічно, не скандалив. Поводився по-європейськи ввічливо і багато посміхався. Навіть відмову президента Зеленського пристати на його мирні ініціативи сприйняв з розумінням. Тобто Орбан демонстрував, що він налаштований на діалог. Адже попри роль європейського адвоката Путіна, угорський прем'єр пам'ятає і про свої інтереси. Саме тому найближчі півроку експерти не прогнозують ані злетів, ані падінь. Він буде використовувати цей момент для того, щоб мати для себе більше профіту. Блокуватиме питання, які стосуватиметься України, але в межах розумного. Тому що Орбан зараз витримав собі дуже зручну позицію. Я не допомагаю Україні прямо, але і не заважаю іншим членам Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу це робити. Ну, така собі відбулася, знаєте, угода неформальна між його колегами в ЄС, які дуже на нього обурені, реально дуже злі на нього. Візит Орбана в Україну дає надію, що у стосунках двох країн почалися, якщо не перезавантаження, то хоча б рух до перемир'я. Як довго воно триватиме? Варто пам'ятати, що у Віктора Орбана на першому місці завжди була політична доцільність. Оскільки саме прем'єр Угорщини ховав сокиру війни, він може хутко згадати, за яким саме кущем. Обов'язково бути на насторожі. Орбану довіряти не можна. Це, якщо прослідкувати його становлення, його дію, його історію, він може мінятися на 180 градусів. Що стосується так званих мирних ініціатив Угорщини, очевидно, варто чекати продовження. Фото з московського аеропорту, яке Орбан виклав на своїй сторінці у соцмережах, він підписав досить красномовно. Після Києва в Москву – друга зупинка миротворчої місії. Тепер ключове питання – чи буде третя зупинка і в якій саме столиці? Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Убивця кінжалів і цирконів. В Україну прибув вже третій Петріот від Німеччини. Про це повідомив посол цієї країни. Звісно, ми не знаємо, на який напрямок спрямує цей потужний ракетно-зенітний комплекс, але можу припустити, що він прикриє небо над одним з стратегічних об'єктів нашої інфраструктури, оскільки, на жаль, ворог не припиняє спроб добити українську енергетику. І розуміє він тільки силову відповідь. Втім, подивіться, наскільки вона може бути успішною тільки за останній час. Дрони паралізували роботу Новолипецького металургійного комбінату і низки аналогічних підприємств, які виробляють високоякісну леговану сталь для російської бронетехніки. А також дрони фактично відключили світло в Белгородській області, а потім вдарили по підстанції в Краснодарському краї. Тобто гра в блекаут може бути на двох.
Які перспективи залишити агресорів без світла, розбирався Костянтин Павлов. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Чи залишиться Москва без світла? Ще раз походу. Нова тактика ЗСУ. Ми так кілька разів. І як українські дрони занурюють Росію у блокаут? Жоден з цих об'єктів енергосистеми російської фактично не захищений. І як це вплине на фронт? Їм треба живити свої командні пункти, комунікаційні пункти. Та яких сюрпризів росіянам чекати надалі? Факти тижня про це вже дізналися. Яскрава бавовна долітає до електропідстанції у російському Приморсько-Ахтарську. Саме з цього міста у Краснодарському краї росіяни традиційно запускають шахеди по Україні. Місцеві жителі прекрасно знають звук двигуна безпілотника, але не думали, що щось прилетить і до них. Слышала звук безпілотника, закрила окна, взяла ребенка, сіла в коридорі. Потім були вистріли. Це не перший, далеко не останній удар Сил оборони України по енергооб'єктах агресорки. Схоже, це нова тактика ЗСУ. Ми бачимо удари по магістралям, по трансформаторам, по трансформаторним підстанціям і так далі. Але яка мета і як це вплине на хід бойових дій в Україні? Та яких сюрпризів самим росіянам чекати надалі? Давайте розбиратися. Білгородська область. Буквально 2 роки тому її жителі раділи запускам ракет по території України. А вже тепер вчать іноземне слово «блекаут». Наші дрони вирубили ледь не всю область, а все тому, що на Білгородщині дислокуються російські воєнні резерви. В Білгородській області в 90 кілометрах від кордону знаходяться угрупування кількістю 90-100 тисяч бійців. Їм треба живити свої командні пункти, комунікаційні пункти. Коли ворог почав бити по нашій енергоінфраструктурі, у Москві брехливо розповідали, роблять це не заради того, що пересічні українці сиділи без світла, а аби зупинити роботу нашого оборонного комплексу. Але тоді там не здогадувалися, що в цю гру можна грати вдвох. Удари по цим об'єктам є повністю виправданими та законною ціллю, оскільки втрата їх функціонабельності автоматично призводить до того, що той чи інший військовий об'єкт також втрачає паралельно функціонабельність і працює вже неповноцінно. Блекаут означає ще й те, що порушується логістика російських військ, адже вся вона зав'язана на залізниці, яка електрифікована. Немає світла, немає поповнення, як військ, так і боєкомплекту. І тому першочергові цілі у прикордонних областях агресорки. Майже всі цивільні енергооб'єкти Російської Федерації, які знаходяться в Курській, Воронежській, Брянській, Білгородській, Ростовській області і не тільки, вони живлять російські військові об'єкти. У Старому Осколі, куди вже завітали дрони, знаходяться 2 великі електропідстанції, зокрема, і одна з найбільших у Європі. Ці підстанції забезпечують зв'язок Курської та Воронезької енергосистем, тож постраждали ще 2 області. Але такі удари мають бути регулярними, каже наш експерт, адже поки росіяни можуть досі швидко ці підстанції відновлювати. ТЕЦ і трансформаторні підстанції, вони відносно швидко, ТЕЦ вдовше, а трансформаторні підстанції, їх можуть росіяни відновлювати. Тобто тут питання тижнів або місяців, коли вони знов запрацюють, але по ним також треба бути. А що відновити вкрай складно? Так це металургійне виробництво. Коли сталь застигає, обладнання можна викидати. На жаргоні металургів це називається закозлити піч. Саме така доля тепер очікує на Оскільський електрометалургійний комбінат. Знищити сам по собі такий завод дуже важко. Але зробити так, щоб він не працював або працював з якимись паузами досить довготривалими через те, що відбуваються відновлювальні ремонтні роботи, це можливо зробити. Оскільський комбінат – єдине у Росії металургійне підприємство повного циклу. ГУР та служба зовнішньої розвідки розбомбили підстанції, що якраз і живили це виробництво. Виходить, удар був подвійний шах і мат, як то кажуть. Бо ж виробляти сталь для військових
зброї і не лише техніки росіянам буде складніше. Тут мова йде і про бронетехніку, ті самі танки, і про артилерійські боєприпаси, виробництво сталі, з яких робляться корпуса снарядів. Ну, тут виробництво будь-якої техніки, воно зав'язане на виробництво металу. І крім того, це удар по економіці, бо експорт металопродуктів для Росії, ну це доволі серйозна стаття доходів. І це лише початок. Удари по російській енергетиці можуть масштабуватися, адже прикрити свої підстанції та високовольтні лінії засобами ППО загарбники не можуть. Жоден з цих об'єктів енергосистеми російської фактично не захищений від таких ударів, бо вони не знаходяться під, наприклад, прикриттями шаленованої ППО і, в принципі, Росії самі не вистачає шаленованої ППО, щоб повністю прикрити повітряний простір. Відтак, дронам це завдання цілком під силу. Що важливо для нас, вони відносно дешеві і, головне, дієві. Західна зброя, вона призначена для інших задач, для знищення іншого порядку об'єктів, позиції, знову ж таки, російських військ. Але як занурити Росію у темряву, а заразом і Москву? Задача й зірочкою. Якраз для цього нам потрібно дещо більше. Треба знищити всі їх маневрові станції. А це всі ТЕЦ, це всі ГЕС, всі сонячні електростанції і так далі. Для цього нам треба мати балістичні ракети. Балістичні ракети, які у нас є на зброєнні, це виключно атакамс американські, які у нас є відносно невеличкій кількості. Потрібна достатньо потужна ракета з досить потужною бойовою частиною і фактично з глибиною заходження на територію Російської Федерації. Тому поки що ні, але сам сенс в слові «поки що». Поки що росіяни й гадки не мають, скільки потрібно мати павербанків і як за потужністю відрізняються електрогенератори. Але що таке життя без електрики вже почали відчувати на власній шкірі. У Ростовській області вводять графіки відключень. Там не лише не працюють світлофори, а й їжу неможливо розігріти. Тож це гра на двох. Доведено українськими оборонцями. Костянтин Павлов, «Факти тижня», СІТВ, «Єдині новини». Дякую всім, хто підписався на YouTube-канал «Факти тижня». Нас вже тут понад 400 тисяч. Тих, хто шукає відповіді, хто хоче розбиратись в тому, що відбувається в Україні, в світі і чого чекати далі. Обов'язково залишайте коментарі під нашими відео. Це нам дуже допомагає розвивати канал, чути вас і розуміти, що вас цікавить. Кінець епохи. Пішов у відставку уряд Ріші Сунака після провалу на дострокових парламентських виборах очолюваної ним консервативної партії, яка була у владі майже півтора десятка років і тепер йде в опозицію. Новий кабінет міністрів сформують лейбористи. І нас, звичайно, цікавить, чи не зміниться позиція Лондона, адже Британія – один із ключових союзників України. Відповідь – ні. У консерваторів і лейбористів різні погляди майже на всі питання, але що стосується України, позиції обох партій збігаються. Про це керівники лейбористської партії не раз заявляли ще до виборів. Тож якогось розвороту експерти не очікують. Чого не скажеш про ще одного стратегічного союзника України – Францію, де 7 липня відбувся другий тур також дострокових виборів у парламент, які стали бенефісом ультраправих сил, очолюваних Марін Ле Пен. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона не приховувала своїх проросійських поглядів. Чим Україні загрожує прихід партії Ле Пен до влади? Які українські ініціативи Макрона вона вже обіцяє зарубати, а які не чіпати? Розбирався Сергій Вендін. «Ля фам фаталь» для України. Чого нам чекати у разі перемоги політичної сили Маріни Ле Пен? «Нескаляда». De ce conflit. Резонансні заяви ультраправих щодо постачання зброї та військ Києву. Чи стане соратник Ле Пен, зірка тік-току, прем'єр-міністром? Багатоходовка Макрона, власні підкилимні ігри, які тепер можуть вилізти йому боком. Присібаємо ремені безпеки, летимо і побачимо. «Факти тижня» про ідеальний політичний шторм у Франції. Детально.
П'ята республіка стрибнула у невідомість. У першому турі дострокових виборів ультраправа партія Марін Ле Пен отримала перемогу із 33% голосів. Правляча центристська сила президента Макрона посідає лише третє місце. У Парижі багатотисячний мітинг. Ми дуже боїмося, що національне об'єднання переможе. Ультраправі відстоюють цінності, які ми повністю відкидаємо. Ми проти російського суспільства, в якому громадяни, які тільки народилися у Франції, можуть мати доступ до прав, таких як здоров'я та освіта. А ще ультраправі відомі своєю дружбою з керівництвом Кремля. Москва, березень 2017 року. Це було своєрідне рандеву. Кандидатка у президенти Франції Марін Ле Пен тоді відчайдушно потребувала додаткових балів та хотіла показати, що може налагоджувати стосунки зі світовими лідерами та історичними партнерами, навіть якщо вони воєнні злочинці. В унісон з Путіним вони казали про зняття санкцій і відновлення дружніх стосунків. У нас з Російською Федерацією глибокі культурні, економічні та стратегічні зв'язки. Та після повномасштабного вторгнення Росії в Україну риторика Ле Пен змінилася, і вона засудила розв'язану Путіним війну. Тож чого чекати від Марін, і чи стане вона фатальною жінкою для України? Спочатку з'ясуємо, як ультраправі отримали шанс на владу. 9 червня – вибори до Європарламенту. Пропрезидентська партія зазнає фіаско. Її результат майже вдвічі нижчий за національне об'єднання. Гарячим слідом Еммануель Макрон розпускає парламент Франції, оголошує дострокові вибори. Але результати демонструють, що Еммануель сам викопав собі яму. Рішення емоційно було прийнято, тому що там за інформацією деякою, він навіть не сильно радився з своїм найближчим оточенням, а по суті це рішення приймав ледь не одноосіб. І в нього, мабуть, були сподівання, що така швидкість оголошення виборів, коротка виборча кампанія, вона зіграє на руку більше його політичній силі, ніж, наприклад, національному об'єднанню Ле Пен. І, власне, вони виявляться не готовими до того, щоб виставити кандидатів по всіх округах. Макрон вважав, що зараз вони зможуть взяти більше, ніж вони, власне, взяли там на строкових виборах. Тобто розрахунок був такий. Або задум Макрона набагато хитріший, і він спеціально допускає перемогу ультраправої партії та уряд, який стане опозиційним до нього. Зараз розкажемо. А в разі перемоги крайніх правих у кріслі прем'єр-міністра найімовірніше опиниться 28-річний Жордан Бардала, виходець з мігрантської сім'ї, який нині очолює партію, яку створив батько Марін Ле Пен. Чому він, а не вона? Вона, по-перше, резервує сили, заощаджує на президентські вибори, сподівається висуватися. По-друге, вона вже багато разів дуже висувалася. І трошки від неї втомилися французи, тобто, і від навіть прізвища, бо перед тим керівником партії був її тато. А тут молодий хлопець. До слова, поставити Бардала головою ультраправої партії, яка виступає проти мігрантів, цікавий жест від Марін Ле Пен. І ось чому. Він сам вихідець з кіл іммігрантських так само, хоча проти них виступає, правда, він італійського коріння, але журналісти в нього знайшли навіть якусь алжирську бабусю, проте якось на це ніяк не справило на нього жодного враження, він все-таки висловлюється на тему мусульман досить так різко. Але він з родини мігрантів яких? Які інтегрувалися, тому що протести йде через що? Що вони не так проти мігрантів, вони проти тих мігрантів, які відмовляються інтегруватися, які не поважають французьку культуру, французький прапор, там французькі от всі ці речі, да, які для французів важливі. Тому це він не просто так з'явився також. Да, це треба розуміти. Це просто показник, що ви нас звинувачуєте там в чомусь, а от дивіться, в нас люди самі мігранти. Із вибором нового обличчя партії Ле Пен не прогадала. Він дуже популярний в ТікТоку. І оце вперше в історії Франції, коли за крайніх правих валом пішли голосувати молоді люди. Як правило, за крайніх правих тут голосують більше люди такі літні, яких хвилює питання безпеки на вулицях, от там всі ці проблемні квартали, такі от теми. А тут молодь, яка надивилася його тіктоку, яка рже з ним з цього тіктоку, їм дуже весело, йому теж весело. І вони, значить, бігом, отакий ефект, знаєте, ефект впливу соцмереж. А це не голосування по приколу? Щось такого. Схоже на це, принаймні. Наслідки такого голосування не передбачувані, адже у разі перемоги ультраправих Франція на рік, а може й більше, опиниться у ситуації політичної турбулентності, коли президент та очільник уряду представляють протилежні табори. Та чи становиться загрозу для України?
Як ми вже казали, Марін Ле Пен засудила російську агресію проти України та ретельно намагається вимити руки після зустрічі з Путіним. Є речі, які категорично виборцями не сприймаються. І оскільки переважна більшість французів підтримують Україну, то Ле Пен також розуміє, що виступати там відверто на боці Російської Федерації, ну це стріляти собі в ногу. Та у Кремлі її продовжують вважати подругою. Там вже потирають руки в передчутті змін на краще для себе, посувають сигнали з-за кутка і вітають з перемогою, чим відверто підкладають свиню Марін. Ле Пен дуже агресивно на це, радикально, я б сказав, відреагувала, але її можна зрозуміти, тому що це не підстава, схоже, насправді. Це не приносить їй ніяких бонусів. Ну, такий театральний жест. Ясно, що вона не може зараз аплодувати, сказати, о, дякую, спасибі вам, дорогі друзі. Воно спрацює проти неї, воно їй зараз не потрібно. Але синхронно з цим в одному з останніх інтерв'ю Ле Пен обіцяє, що прем'єр-міністр від її партії не дозволить Києву використати надану Францією зброю великої дальності для ударів по території Росії та завадить відправленню французьких військ до України. Що це? Відверто проросійський крок чи контр з ініціативами Макрона? Все те, що обіцяв Макрон, наприклад, літаки, стажування, інспектори французькі, все це може підвиснути, якщо прем'єр-міністром стане, скажімо, Варделан. Якщо уряд представить крайнього правого міністра оборони, то він може завжди не знаходити потрібні боєприпаси, не бажати приймати на своїх базах українських стажерів, їздити на наради, на саміти Європейського Союзу і виступати в дусі Орбана. Макрон, очевидно, усвідомлює усі ризики і, ймовірно, замислюється над тим, що нині його так звана багатоходовка грає проти нього. Або ж ні. Та чи має мсьє президент план Б? А що, як Еммануель Макрон навмисно вирішив занурити Францію у хаос? В одній з своїх заяв він казав, що от зараз, якщо ви їх оберете, ви романтизуєте ту партію, яка ще ніколи не була при владі, от вона прийде до влади, ви побачите, на що вони здатні, і тоді ви згадаєте, як ви помилилися. Тобто, пристібаємо ремені безпеки, летимо і побачимо, куди ж ми оце от прилетимо разом з ними. От в нього такий розрахунок, що вони себе вичерпають, вони виявляться свою справжню сутність і розчарують собою французів. Та на чому базується така впевненість? Я спеціально слухав там дебати, які були між тим же Барделою, скажімо, і прем'єр-міністром Франції. З економічної точки зору національне об'єднання – це така, ну, знаєте, дуже слабко підготовлена політична сила, яка, ну, багато таких популістичних речей говорить і яка дуже інфантильно ставиться в цілому до економіки. Вони не сильно розуміють, що там насправді треба робити. Тому це цілком може бути грою у піддавки з боку Макрона перед президентськими перегонами, що мають відбутися за 3 роки. І він допускає ситуацію політичного співмешкання з опонентами. Якщо навіть вони там переможуть і будуть мати якусь там більшість і сформують уряд, вони, власне, тоді доведуть французам, що вони не сильно дієздатні політики. І це поховає можливість там Ле Пен чи когось іншого від її політичної сили балотуватися в майбутньому на посаду президента. Але раптом технологія піде або вже пішла не за розрахунком. Нині у Франції намагаються завадити тріумфальному сходженню до влади ультраправої партії усіма способами. Понад 200 кандидатів знялися з виборів. Зараз працює така система, яка називається Республіканський фронт. Це суто французька політична технологія, яка полягає в тому, що всі кандидати в депутати, незалежно від того, там вони крайні ліві, помірковані праві, будь-хто, центристи, вони знаходять на другий тур кандидата, в якого найбільше шансів пройти. Вони всі знімають інші свої кандидатури для того тільки, щоб той прийшов. Ідея не пустити крайніх правих. І от ця технологія, оцей Республіканський фронт, він працює, в принципі, з повоєнних часів. І це теж один з розрахунків Макрона. Чи спрацює ця технологія, дізнаємось вже найближчим часом. За результатами опитувань, поки що партія Ле Пен не забирає половини місць у парламенті. Тож ніч після виборів може бути гарячою. Я знаю, що поліція мобілізувала на ніч потрійний, здається, патруль в великих усіх містах, тому що вони думають, що як крайні ліві, так і крайні праві можуть вийти на вулицю. Вони обидві сили дуже люблять ходити на вулицю і так вночі. Тому поліцейські вже готові блокувати можливі якісь такі великі юрби людей і несанкціоновані мітинги. Як Франція вийде з цього політичного шторму, питання відкрите. Зрозуміло лише одне. У разі перемоги партії Ле Пен Україні доведеться вдаватися до дипломатичної еквілібристики та шукати нові аргументи для завжди акуратного по відношенню до Москви, Парижа.
Сергій Вентін, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Оборонні споруди на морському узбережжі. У Чорноморську на пляжі почали встановлювати гігантські тетраподи. Протитанкові інженерні загородження, які мають стримати ворожий десант. У місцевих пабліках це викликало жваве обговорення. Люди почали цікавитися, чи очікуємо ми висадки. Хтось навпаки питав, навіщо це все, якщо Чорноморський флот РФ ховається аж у Новоросійську. Ну, по-перше, ми не знаємо, що завтра стукне в голову Путіну. По-друге, у нас війна, і досвід Харківщини показав, що лінію оборони краще будувати до нападу ворога, ніж потім шукати винних. Якщо подивитися на місцевість, то у Чорноморську, на відміну від Одеси, берег пологий. І з воєнної точки зору тут простіше десантувати важку техніку. І от щоб ця думка навіть в голову ворогу не прийшла, потрібні тетраподи. До того ж, місцеві відпочивальники, хоча пляжі офіційно закриті, миттєво знайшли їм застосування, використавши як безкоштовні лежаки та парасольки від сонця. Усе ж таки припікало якось аномально. А найближчим часом синоптики навіть обіцяють і за 40. Що відбувається з погодою? Чи перетворюється Україна на Африку? Розбиралася Любов Кукла. Природній апокаліпсис. Реально в цьому році це щось аномальне. Україна перетворюється на Африку. Це надзвичайно високі температури, навіть для цього періоду. В чому причина цієї неймовірної спеки? І що буде далі? На жаль, це лише початок. Факти тижня вивчили все детально. Чи надприроднє? В Україні аномальна спека. Температура б'є рекорди. Дихати важко. Та й саме повітря, кажуть, забруднене. Кліматологи не на жарт наполохані. Невже Україна і справді перетворюється на пустелю? Початок липня в Україні – один із найспекотніших у Європі. Погода середземноморська. В приміщеннях без перестанку працюють кондиціонери, коли є світло. У магазинах – холодильники і морозильники, а на вулиці – генератори. Наче апокаліпсис якийсь. Через надмірне навантаження і удари ворога енергосистема не справляється. Електрику вимикають частіше. На вуличних ярмарках у столиці вже заборонили продаж м'яса, риби, яєць і молочних продуктів. Аби запобігти отруєнням зіпсованими харчами, люди знемагають від спеки. Як вдома? Баня. Страждай. Відкриваєш вікна по максимуму якось, пробуєш, не знаю, охолодитися, більше часу в душ заходиш. Дуже спекотно, не знаю, холодний душ рятує і все, тиск підвищується. Єдиний порятунок біля води. У вас дуже гарна засмага. Так, то ми приїхали з села сюди покупатися. На один день? Так. Да. Все лізе змагаємо на городі. Засмагаємо. А я думала, ви так від спеки рятуєтесь на воді, на озері. Рятуємося. Оце вже приїхали з внучкою. На пляж. На всі пляжі міста Києва. На всі? На всі. Як встигаєте? По черзі. Ну, по черзі. День сюди, день на гідропарк. На пляжах, без перебільшення, повний аншлаг. Дуже багато людей. Ти не пройти, не пропусти не можеш просто. З червня місяця в мене саме така засмага. Ви наче знаєте, з курорту приїхали. Я? А чого? Дивіться на мене і на вас. У вас така от. Так. З Домінікан. Бачите? Різниця є? Та там грязне. Але і тут прохолода. Це досить умовно. Як вам це літо? Дуже спекотне. Дуже спекотне. Ну, спасаємося. Вчора було гірше. На вихідних взагалі було спекотно. Реально в цьому році це щось аномальне.
Тому що спека неймовірна. Було спекотно, ми і прийшли сюди. До води, ближче до води, купатись. На море хочеться? Хочеться. І мені. Купив вентилятор, бо на кондиціонер нема денег. То купив вентилятор, але світло виключають, то приходиться сюди йти. Зрозуміло, літо, але такої спеки в Україні не було кількадесят років. Ну це може років 20 назад, я десь так. Пам'ятаю, що було якесь таке літо, що навіть вночі там до 30 градусів могло. Навірно, 33 у нас було на термометрі. А знаєте, скільки ще буде? Ще буде? Більше? Ну, слухаємо, це ж передають прогноз погоди. 37 буде, казали. Ну, це, звісно. Прожив багато років, були більш спекотніші літа. То невже Україна дійсно потроху перетворюється на Африку? І з цим питанням йдемо до кліматологів. Багато говорять про те, що скоро в Україні можна буде вирощувати банани. Привіт з африканського континенту цьогоріч до України вже долітав двічі. Пам'ятаєте, навесні? Пил із Сахари у квітні і, як наслідок, рудий дощ. Така аномалія в нас на Київщині. Коричневий дощ. Але в чому причина таких аномалій і аж надто пекельних температур? Не лише ми, але й планета перегрівається. Цьогоріч Україна в епіцентрі аномальної спеки, аномальних інших природних явищ. Але це лише малесенький факт підтвердження зміни клімату. Війна в Україні вносить у це свою величезну лепту. Спека, вона зумовлена блокуючим антициклоном, який знаходиться на території Росії, на території на сході України. Він практично блокує переміщення циклонів із заходу на територію України. І кожен постріл на фронті наближає природний апокаліпсис. Це одна із причин того, що ми бачимо за вікном. В нас суттєво змінюється концентрація парникових газів. За рахунок військових дій протягом 24 місяців наша планета додатково отримала 180 мільйонів тонн викидів парникових газів в вуглецевому еквіваленті. Тобто, якщо перерахувати це на кошти, то це приблизно 33 мільярди доларів США збитки, які були завдані саме клімату військовими діями. Але гроші тут не головне. Через масштабні обстріли за останні два роки в атмосфері накопичилась така колосальна кількість парникових газів, що вже почалися незворотні зміни клімату. Але є і інша причина. 6 червня 23-го року, майже третя ночі, росіяни підривають Каховську ГЕС. Екологи ще тоді попереджали, це глобально змінить нашу екосистему. Відтак ми будемо бачити в Україні і інші комахи, і інші тварини, плазуни чи отруйні павуки, які будуть переміщуватися з південних регіонів в Україні цьогоріч. І внаслідок Каховської катастрофи на Херсонщині багато сіл просто потерпають від великої кількості тварин. Тобто селяни вже змушені ставити решітки на свої сараї, де худоба проживає. Чому? Тому що виповзає велика кількість гадюк і багато хто на вулицю виходить уже з сапами. Ну це страшно насправді жити. Для України такі процеси були не характерні. І це далеко не все. Механізм запущений. Через ось таке глобальне потепління, запевняють вчені, зовсім скоро з нашого життя зникне міжсезоння. Осінь та весна. Залишаться лише назви і дати у календарі. Тут ми пам'ятаємо, ми в шортах, тут ми пам'ятаємо через тиждень уже ледь не шубу зимову одягати. І ці екстремальні перепади, вони і далі будуть прогресувати. І мова не лише про Україну. Увесь світ на порозі катастрофи. І часу, аби щось виправити, обмаль.
Європейські вчені і політики все частіше говорять про те, що Земля, от ті 10 років, які планувалося, прогнозувалося, що є у людства для того, щоб зреагувати на ці зміни клімату, цілком є вже така версія, що вже й 10 років немає, тому що планета нібито прагне стряхнути людство як таку стару шкіру. Адже стан клімату ще минулого року передав людству послання. Втомився. І ті катаклізми, що їх спостерігаємо цього року, масштабні повені, аномальна спека, зайве тому підтвердження. Мало хто знає, 2023 рік на планеті став роком кліматичного краху планети. Тобто планета потерпала, ми за війною багато що пропустили, і величезні землетруси на різних континентах, і величезні пожежі, які спіткали планету. І за прогнозами і вчених, і кліматологів, в тому числі, 2024 рік не стане виключенням. Спойлер! Найближчим часом істотного полегшення не буде. Спека, яка в нас спостерігалася в червні, вона і надалі спостерігатиметься. Ба більше, ми з вами будемо сумувати за часами, коли на вулиці було плюс 30. Чому? Початок липня, навіть перша декада липня буде надзвичайно спекотною. Особливо велика спека спостерігатиметься на півдні України, південь, південний схід, де температура повітря може сягати не лише 35, 38, але подекуди можливо і 40 градусів. І навіть 41. Дощі можуть бути, але вони не рятуватимуть попереду в українців тропічні ночі. Адже спека не збавлятиме обертів, навіть коли сонце сідатиме. Лише максимальні температури денні високі, але нічна температура вже перевищує 20 градусів. А ми знаємо, що коли ця температура вище 20 градусів, це так звані тропічні ночі. І наступного місяця, як прогнозують синоптики, температура незначно знизиться. Буде, як в червні. Та чи можливо сплутати плани цим аномаліям? Так, кажуть кліматологи, але не одразу. Мова не про те, що рятувати землю, боротися зі зміною клімату, точаться дискусії, заговорюються питання, чи можна взагалі протидіяти зміні клімату. А мова про адаптацію, себе треба рятувати, людство невдовзі постане перед величезним викликом порятуватися. Природа динозаврів пережила, з природою взагалі все буде добре. А от що буде з людьми, як з видом, взагалі не зрозуміло. Зрозуміло, що наслідки війни ще довго будуть відчуватися. Але рецепт виживання людства є. І тут не треба вигадувати велосипед, а починати діяти, причому вже зараз. Потрібно найпростіше – саджати зелені насадження. Недаремно можна згадати, колись вчені розробляли спеціальні норми містобудування, які розглядали кожне поселення як цілу екосистему. Нам потрібно повернутися до цих розробок, тому що ми в такій гонитві за прогресом раптом забули, що зелені насадження в дворах – це не просто про природу, не просто про якусь красу чи соціальну відповідальність. Це банально про комфорт життя. Тоді і дихати буде легше. І у затінку, погодьтесь, спека, яка б вона не була, відчувається в будь-якому разі інакше. Любов Кукла, Факти тижні, ICTV, єдині новини. Більше цікавого ви знайдете на YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтесь на нас. Щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!